Хитрий учень. Новий учитель, прийшовши до класу, помітив, що над одним хлопцем глузують і називають дурником. На перерві він спитав хлопців, чому вони так прозивають його. Та він і справді дурний, пане вчителю. Якщо дати йому великі 5 копійок і малі 10, то він вибере монету 5 копійок, бо думає, що вона більша. Он гляньте. Хлопець дістав 2 монети і запропонував однокласникові вибрати. Той, як завжди, вибрав 5. Учитель здивовано запитав: чому ж ти вибрав монету 5 копійок, а не 10? Та вона ж більша, пане вчителю. Після уроків учитель підійшов до хлопчика. Невже ти не розумієш, що 5 копійок більше тільки розміром, а на 10 купити зможеш більше? А вже ж розумію, пане вчителю. То чому вибираєш 5 копійок? Якщо я виберу 10, то вони перестануть давати мені гроші. Не все виявляється таким, як видається. Якщо ви гадаєте, що маніпулюєте кимсь, то подивіться на це збоку. Можливо, усе навпаки.